Вітаю. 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 Вітаю вас, друзі. Це черговий випуск програми «Діагноз спортсмен». У нас, як завжди, неймовірна спортивна подія. Ми продовжуємо намагатися приводити себе в нормальну форму. Сьогодні спробуємо це зробити за допомогою самбо, тобто самооборони без зброї. Я не знаю, що в того вийде. Ламаємо. Ми вирішили, що краще все-таки опанувати деякі види стрілецької зброї. Сподіваюся, всі залишаться живі. Вперед. Поїхали. Поїхали. Традиційно починаємо з вас. Ну, це, напевно, діагноз. Як виграти? Ми роками вчимося і навіть робимо промахи, тому вже там треба орієнтуватись по ситуації. Я думаю, він все правильно сказав. Вітаю всіх з новим 2020 роком. Бажаю міцного здоров'я, успіху, благополуччя, нових звершень в новому році. Бажаю всім спортсменам показати свої найкращі результати саме в новому році. Бажаю всім займатися активно спортом, долучатися до спорту, тому що спорт – це здоров'я. Хочу побажати молодим спортсменам впевненості, твердості в характері. Треба тільки йти вперед, знати, чого ти хочеш, ставити перед собою цілі і йти до них. Знайти свого кумира і цього кумира, рівнятися на нього. Мати мету, вірити, що ви зможете до неї досягти. Налагодити комунікації з людьми, які допомагають, і ми доведемо разом їх до самих високих олімпійських вершин. Директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Сергій Романчук. Наша опора – це весло і вода. Ми ставимо ножку на човен, і потім потихеньку починаємо веслувати. Потихеньку. Дуже просто. Так виглядає. Я хочу подякувати канал «Новий Чернігів» за те, що вони були дуже спортивні і активні. Ми цього року веслували, грали в футбол, волейбол. І сподіваюся, що наступний рік буде такий же у нас спортивний. Новий Чернігів! Новий Чернігів! Бажаю здоров'я, натхнення і хай ваші всі мрії збуваються. І хай у нас в житті буде тільки один діагноз. Діагноз спортсмена. Діагноз спортсмен!